Не секрет, що у сучасному світі слова «фармація» або ж «фармацевт» відомі всім, навіть малюкам. Досягнення цієї галузі та різноманітність ліків сьогодні вражають. Проте так було не завжди. Не кожен замислювався, що фармація, як галузь медичних і хімічних знань, своїм корінням сягає у далеку давнину. А згадки про застосування свіжих рослин для лікування хворих зустрічаємо ще у древніх творах Гіппократа. Все розпочалося з алхімії. Хімічні досліди дозволили добувати гази, тверді речовини, чудернацькі настої. Алхіміки були наче чарівники. А як самостійна наукова галузь, фармація сформувалася у 18 столітті. Вже на той час провізори отримали з рослин морфін, кофеїн, кодеїн та багато інших біологічно активних речовин. Професія провізора в той час була дуже престижною. Фармацевтів навіть звільняли від військової служби, іменували почесними громадянами. В аптеках надавали не тільки медичну допомогу. До середини 19 століття вони були і хімічними лабораторіями. Розвиток аптечної справи на Рівненщині розпочинається з 16 століття. Перша аптека існувала при дворі князя Острозького у 70-х роках 16 століття в місті Острог. Вже у 1836 році у межах нинішньої Рівненської області існувало 12 аптек. У часи Другої світової війни та по її закінченню почали активно формуватися аптечні управління. Кількість аптек невпинно росла. Сформувалося обласне аптечне управління, яке займалося організацією та розвитком фармацевтичної галузі. Неоціненний вклад у розвиток аптечної справи на Рівненщині вніс Федір Доманюк, який очолював аптечне управління протягом 1968-88 років, а у 1989 році став генеральним директором Рівненського обласного виробничого об'єднання «Фармація». З 1989 року фармацевтичну службу області очолює Володимир Синяк, який і донині дбайливо ставиться до збереження фармацевтичних традицій. Продовження справи життя Володимир Синяк довірив доньці Ользі Садовник. Саме її мрією виявилося прагнення поділитися з людьми історичною цінністю та традиціями фармації, створивши унікальну в регіоні аптеку-музей. І ось перед нами аптека номер 3, найстаріша у місті Рівне, майже із сторічною історією. Приміщення, в якому вона розташована, побудоване ще у 20 столітті, спеціально під аптеку. Нині аптека радо зустрічає найрізноманітніших відвідувачів. Тут виготовляють ліки, проводять майстер-класи та діляться неймовірною атмосферою таємничої історії. Піклуються про здоров'я та гарний настрій кожного, хто прагне доторкнутися до таємниці.